Моє вітання 13 в Україні. Про важливі події першої половини п'ятниці розкажемо просто зараз. Це СТН. Мене звати Олександра Роздорожна. Інформація, яка вранці збурила столицю. Душив 9-річну доньку і так бив свою жінку, що зламав собі палець. В столиці п'яний чоловік ганявся із ножем за дружиною, нещадно її бив, а після цього почав знущатися над донькою. Про це повідомляє «Київоперативний». Дівчинці вдалося вирватися, вона вибігла на вулицю, почала кликати на допомогу. Крики почули правоохоронці. Чоловіка затримали, але він почав просити пробачення, жінка відмовилася писати заяву. Користувачі соціальних мереж, така поведінка дружини неби як обурила, адже такою байдужістю до свого життя вона ставить під ризик фізичне і психічне здоров'я дитини. Неповнолітня дитина кликала на допомогу, де соціальні служби, яка ще заява потрібна, на відеореєстраторі патрульний факт вже зафіксований. Однозначно, що дитині потрібна допомога, і жити в такій сім'ї категорично не можна. Навіть якщо мати не написала заяву, тут пряма загроза життю дитини, а дорослі хай подушать одне одного, менше алкашів буде. Наступного разу він її вб'є, і пробачення просити не треба буде. Я шокована. Як таке можна пробачити? Вилучте дитину негайно. Наші журналісти вже шукають відповіді на питання, що може зробити в такому випадку поліція, як бути дитині і куди звертатися свідкам насилля у сім'ї. Відповіді експертів почуєте у наших наступних випусках. Дітям, які вчора отруїлися у шкільному автобусі, вже краще. Про це повідомила заступниця головного лікаря Баришівської центральної районної лікарні Лариса Волокита. У четвер госпіталізували 12 школярів із діагнозом інгаляційне отруєння невідомою речовиною. Деякі опинились в реанімації. На щастя, стан їхнього здоров'я вже задовільний. Їх перевели у дитяче відділення. Нагадаю, що учні отруїлися після поїздки у шкільному автобусі, який віз малечу до школи села Морозівка. Дорогою дітей відчували запах горілої пластмаси, їм ще в автобусі ставало зле, але водій запевняв, що все гаразд. Наразі причини отруєння дітей з'ясовує поліція, автобус на експертизі, з водієм працюють слідчі. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Випуск експлуатації технічно несправного транспортного засобу». За фактом нападу на журналістів у Києві поліція відкрила кримінальне провадження. Дії зловмисників кваліфікували як розбій. До управління поліції доставлять 7 осіб, які називалися охоронцями і можуть бути причетними до нападу. Нагадаю, напередодні ввечері в промзоні на видобичах охорона незаконної точки видобутку піску влаштувала криваву розправу над активістами стоп-корупції. Людей витягли з машини, побили, автівку потрощили сокирою. Поліція оголосила план перехоплення, також перевіряють інформацію потерпілих про те, що під час нападу вони чули постріли. Подробиці нападу наразі з'ясовують наші журналісти, тож більше про кричущу подію від наших журналістів почуєте у наступних випусках. Іноземець в аеропорту Бориспіль напав на прикордонника, бо не хотів залишати Україну. Днями затримали громадянина Марокко, який прилетів рейсом зі Стамбула. Під час прикордонного контролю іноземець заявив інспекторам, що прямує в Україну за програмою обміну. При цьому він зазначив, що буде навчати українських дітей англійської та ще однієї мови, однак сам володіє англійською доволі погано. Крім того, він не мав достатньо грошей, що визначено українським законодавством для іноземців. Коли марокканцю відмовили у перетині кордону, той накинувся на прикордонника. Молодика затримали, заборонили в'їзд в Україну на 3 роки та повернули назад до Стамбулу. Один військовий загинув, 4 поранені в результаті обстрілу машини бойовиками біля Катеринівки на Донбасі. У відповідь наші військові відкрили вогонь у відповідь. Минулої доби окупанти здійснили 9 обстрілів. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь поблизу Водяного, Гнутового, Чермалика, Павлополя і Мар'їнки. А біля Кримського застосували міномети калібру 120 міліметрів. За даними розвідки, 5 окупантів було знищено та 1 поранено. Проект російської військової розвідки ПВК «Вагнера», що брав участь у бойових діях проти України на Донбасі, розганяє протести у Судані, направлені проти режиму Омара Аль-Башира. Про це заявив голова СБУ Василь Грицак. Зазначається, що Росія використовує Судан як перевалочну базу для постачання зброї та військових до країн Африки, яких бачить свій геополітичний інтерес. Такі дії Росії можуть бути спрямовані на підтримку режиму Омара Аль-Башира, підозрюваного Міжнародним кримінальним судом у геноциді, вважають в СБУ.
В Давосі триває Всесвітній економічний форум. Про підтримку України та втілення нових проєктів говорив із політиками і представниками великого бізнесу мер Києва. Зокрема, Віталій Кличко зустрівся із канцлером Австрії Себастьяном Курцем, новою главою німецької партії Християнсько-демократичний союз Аннегрет Крамп-Карренбауер, прем'єром Польщі Матеушем Моровецьким. Мер Києва висловив сподівання, що підтримка України продовжиться, оскільки всі хочуть бачити нашу країну стабільною державою і надійним партнером. Також Віталій Кличко відвідав український сніданок, де обговорювали, як Україні впоратися із викликами, які стоять перед нею в рік президентських та парламентських виборів. Дуже важливо було бути присутнім на цьому заході. Були зустрічі з впливовими політиками, і однозначно ці контакти нам потрібно використовувати на користь України і міста Києва. Піднімались теми знов розвитку України, виборів однозначно. Всі хвилюються і сподіваються, що ці вибори не вплинуть на економічну і політичну ситуацію в країні, не буде ніякої турбулентності. І всі наші західні партнери бачать Україну стабільною політично і економічно. Шоуман Володимир Зеленський подав документи до ЦВК для реєстрації кандидатом у президенти України. Кількість охочих позмагатися на виборах зростає. Нагадаю, у четвер ще четверо осіб подали документи. Це Олександр Данилюк з громадського руху «Спільна справа», Олександр Ковальчук, Денис Потапов та Володимир Блащук. За даними Центру виборчкому, усі вони самовисуванці. Загалом, з початку виборчої кампанії 34 особи подали документи для реєстрації кандидатами на пост президента. Із них 13 вже отримали посвідчення кандидатів. У Києві на Подолі згорів ресторан. Пожежа сталася на вулиці Сагайдачного. За інформацією персоналу закладу, причиною займання стала несправна проводка. На місці вогнеборці з'ясували, що вогонь виник на другому поверсі будівлі і розповсюдився на дах. Під час пожежі рятувальники вилучили з приміщення 6 газових балонів. Також була загроза розповсюдження полум'я на сусідні будинки. Близько 11 вечора пожежу ліквідували, постраждалих немає. Столичні ресторації відкривають двері для чотирилапих. Все більше закладів харчування дозволяють відвідувачам брати з собою тварин. Адже на свіжому повітрі добряче нагулюєш апетит, а додому повертатися ще не хочеться. Поки закладів, які офіційно відкрили двері для хатніх улюбленців, у столиці лише 5. В один із таких завітала зі своїм песиком і наша Ольга Киселевич. Знайомтесь, це Тайсон. І нам дуже важко знайти місце, де ми б разом могли перекусити. Бо зазвичай з чотирилапами в кафе «Зась». Але в столиці вже з'являються заклади харчування, які офіційно відкрили свої двері для домашніх улюбленців. Зараз ми разом з Тайсоном один з таких закладів і протестуємо. Йдемо! Чим пригощають в таких ресторанах, чи існує дрес-код для собак і котів, і в якому випадку вам можуть відмовити у візиті, дізнавайтесь вже у випуску о 15-й. Хурделиця пішла зі столиці. Сьогодні синоптики опадів не прогнозують, проте попереджають про мороз і ожеледицю на дорогах. День температура пуститься до мінус 9 градусів, а вночі аж до мінус 15. Де кияни можуть зігрітися, якщо змерзли на вулиці, знає Оксана Цибуля. Вона зараз саме в одному зі столичних пунктів обігріву. Оксано, вітаю. Куди ви приїхали? Чим можуть допомогти людині у такому пункті? Вітаю, студія. Отже, зараз ми перебуваємо поблизу пункту обігріву, що у Шевченківському районі. На наше здивування, він виявився вже тиждень закритим. Як виявилося, без хатки сюди принесли блохи та воші. Більше про ситуацію нам розкаже Ольга Румак, заступник директора територіального центру соціального обслуговування. Добрий день, студія. На жаль, зараз пункт обігріву у нас зачинений. В зв'язку з санітарно-технічною обробкою приміщення вже двічі була обробка. Сьогодні буде втретє після обіду. Після цього вже з понеділка почне працювати пункт обігріву в звичайному цілодобовому режимі. Але на зараз він зачинений, як сказали вже в студії, в зв'язку з тим, що це вперше за 3 роки відбулося у нас в нашому пункті обігріву. Але ми вимушені були це зробити, закрити його в зв'язку з такою ситуацією.
Чи постраждали співробітники і чи не заразилися, як то кажуть, вошами самі співробітники, які мали контакти з безхатьками? Я розумію. У нас залишаються на ніч наші сторожа і працівники територіального центру. Не було скарг, якщо б виявили в них, то вже б ми знали про це адміністрація. Ми своєчасно розпочали боротьбу з шкідниками, тому працівники не постраждали в тому плані, що своєчасно звернулися за санітарною обробкою. Буду працювати вже з понеділка, відкриється, так. І можу тут і зігріватися, і пити чай. Які послуги надаються тут? Що можна їсти, що пити? Так. Ну, надається гарячий чай, сушка, печиво, мівіна. Тобто людина приходить з холоду, вона холодна, її треба обігріти чим? Це, звичайно, гарячим чаєм. Чай, цукор, тобто людина обігрілася. Ну і вони, як правило, приходять без хатчинки, приходять на ніч, тому що вночі в день можна десь перебувати, то там, а на ніч вони приходять і залишаються до ранку. І так само у нас працює банк одягу в гуманітарному відділенні. Якщо людина приходить, або ходять різні і взуття таке, що на босу ногу, і треба теплі речі людині підібрати, підбираються теплі речі, але не так, як раніше у нас було. У нас стояла гуманітарка з теплими речами прямо в пункті обігріву, і в цих речах виявили вощі і блохи. Тому зараз там немає теплих речей, а будемо видавати на руки, щоб вони з собою їх забирали, щоб не розповсюджували шкідників. Дякую вам за інформацію. Власне, хочу ще додати, що переважно у пунктах обігріву хочуть зігрітися безхатьки, вони переважно проходять на ніч, а також сюди заходять погрітися заробітчани. Ну, сподіваємося, що з понеділка вже пункт обігріву у Шевченківському районі запрацює. Наразі в мене вся інформація з студії. Дякую, Оксано. Оксана Цибуля з пункту обігріву, які тимчасово зачинили на санітарну обробку. Тож, поки на вулиці морозно, радше тепліше вдягайтеся і та беріть з собою теплий чай. Найближчі 3 роки у столиці побудують автоматизовану систему керування дорожнім рухом. За словами заступника голови КМДА Дмитра Давтяна, це дозволить стежити за рухом транспорту в режимі реального часу та передавати відповідні дані на інформаційне табло для пасажирів. Оптово-волоконний канал передачі даних дозволить повноцінно використовувати управління світлофорами на базі новітніх технологій. Це покращить транспортну ситуацію та посилить безпеку дорожнього руху у столиці. В метро запрацюють нові турнікети українського виробництва. Вони з'явились на станції площа Льва Толстого. Обладнання працюватиме для проходу пасажирів, які користуються безконтактними банківськими картками для оплати проїзду. Якщо відгуки будуть позитивними, після тестування такі турнікети можуть з'явитися і на інших станціях підземки. Більше про те, як вони працюють, дивіться у наступних випусках. Наша знімальна група прискіпливо і уважно протестує новенькі термінали. На цю годину поки що все із новин. Більше про важливе не пропустіть о 15:00. Я вже за мить продовження програми «Київ Лайв». Дочекайтесь.